пропоную продовжити тему стилю, але цього разу стилю одягу. Ну і на цей раз мова піде про стиль випускних та вечірніх суконь. Послухати поради та застереження при виборі святкового вбрання ми запросили дизайнера одягу Марину Джин та модель Аліну Пушич. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, бачимо, гарна модель, гарна сукня і плануємо свята. Вони у кожного цьогоріч будуть свої, у когось це будуть випускні, у когось це будуть ювілеї, весілля. Все ж таки, чи відрізняються сьогодні сукні вечірні та сукні для випуску та ювілею? Ну, как лично мое мнение, у каждого, конечно, свое мнение, как, что касаемо и виновницы торжества, и дизайнера, у каждого свое мнение на этот взгляд. Но мне кажется, что выпускное платье должно быть не вульгарным, не вызывающим такие плохие эмоции, как в последнее время в интернете иногда выставляют фотографии, не знаю, куда смотрят родители, когда одевают своих дочерей в школы. Это должно быть достаточно сдержанное, воздушное, нежное, красивое платье. Вечерние платья уже женщины постарше, они могут себе позволить и декольте поглубже, и вырез повыше сделать. Это, тобто на выпуск все... декольте – это дурный тон? Излишнее декольте, так бы я сказала. Занадто великий вырез. Совершенно верно. Все должно быть в пределах разумного. Все-таки не нужно забывать о том, что девушка очень молоденькая, всего 17 лет. И я думаю, что немножко влияние мамы и старших подруг тут, и дизайнеров, в тому числі, буде дуже уместно. В якому стилі сьогодні ось молодь 17 років обирають собі сукні? К сожалению, есть очень уникальные случаи, когда девочки приходят и выбирают именно вот то, что я говорила. Максимально облегающий силуэт, подчеркнуть все свои формы, чтобы, не знаю, девочки очень стремятся стать старше, что ли так. И тут уже приходится включаться и советовать, даже немножечко отговаривать для того, чтобы оно смотрелось красиво и вызывало хорошие эмоции, а не люди шарахались, образно говоря. А на кого от саме дівчата рівняються? От вони переглядають соціальні мережі, от бачать там багато моделей різних. От на кого вони приходять і кажуть, от я хочу так. Ну вот в том-то, наверное, и беда, что сейчас очень многие вот сидят в соцсетях, немногие, а фактически каждый подросток сидит, и они в основном смотрят на женщин уже созревших, там, ближе к 30 годам, которые могут и катаются по странам, одевают там, раскрепощенные наряды. Женщина со своим мужем, там, с кавалером или с детьми, она себе тоже может позволить. Но они равняются, стремятся как можно быстрее достичь этого, переступить вроде какой-то этап вот этой юности, этой красоты, своей прелести. Здесь... Тобто, прямо як весна в цьому році, її як такої не було. Була зима, і потім відразу літо. А давай Аліну та Аліну запитаємо. От, Аліна, як ти знаходила от сукню, яка тобі подобається, як твій стиль формувався в соцмережах, батьки підказували, подруги? Я сама якось захотіла, не хотіла бути яркою. Це ми говоримо про твій випускний, да, правильно? Так, випускний. Я отримала платі від Маріни Джин на конкурсі. І воно в мене було чорним, не облягаюче і все-таки стримане і все-таки красиве. А що за конкурс? Міс старшокласниця. Тобто ти брала участь у конкурсі, да, і... виграла. Ага, і там же ж собі так і платя, да, підібрала. Перше місце, а перше місце воно підозрює те, що буде... Саме найгарніша сукня, правильно, супроводжувати. Ні, але Аліна сама собі обирала сукню. Ми її ви сказали, що чорного, саме чорний колір. Можна сьогодні сказати, що чорний колір, він в тренді? Мені кажется, що чорний цвіт, він в моді завжди. Раніше як-то ще були такі стереотипи затерті, в пору, от коли ще я випускала, що чорний – це плохо. Ну, до сих пор, звісно, є у некоторих, що це не випускне. Це траурний колір. Це, що, наверное, на свадьбу в чорному приходити нельзя, і крестити чорним нельзя. Я вважаю, що це абсолютно глупо, скільки великих людей, женщин, красивих женщин одягалися елегантно, здержано. Чорний – це один із самих, як на мой взгляд, елегантних цвітів. Дуже правильно його преподнести. Чорне плаття, красивий яркий туфель, или аксесуар, сумка, или красиве жемчужне ожерелье, ну, це вже женщинам постарше, як по мені. Или в даному випадку красива зараз тенденція пер'я. От плаття украшено птицею у нас, розшита пер'ями, і ручна робота, вишивка цвітами. Зараз... Тобто це ручна робота, правильно? Так, да, звісно. Дуже гарно виглядає.
А от зараз молоді дівчата дуже часто фарбують волосся, причому самі різні кольори. От я так змінюю там зелені, сині, якісь фіолетові, самі різні відтінки. Чи варто враховувати колір волосся, наприклад, який пофарбована, можливо, дівчина, от до сукні, яку вона собі підбирає? Обов'язково, щоб дівчинка не виглядала попугайчиком на своєму празднику. Якщо дівчинка викрасилась достатньо в смілий цвіт волос, и предпочитать смелый макияж, то платье должно быть максимально сдержанным. Надо ставить акцент на чем-то одном. Конечно, переубедить кого-то краситься в другой цвет – это молодость. Это мы в свое время, мне кажется, все экспериментировали. И брови красили непонятно чем, и волосы тоже. Но это надо пережить. Тобто існує одна думка випускниці. Совершенно верно. Ну, якою вона себе хоче бачити, такою вона буде. Ну, наша поміч помочь їй, поміч старшим людям і дизайнерам. А от за скільки до вас звертаються саме випускниці, щоб ви створили для них сукню? Скільки часу потрібно? Ну, достатньо 2 місяців, якщо це платье на пошив ексклюзивного такого плану, де йде ручна вишивка. Якщо просто приходить в салон покупати, пожалуйста, в будь-який день двері відкрита. Ну, є, звісно, і дуже сильно переживаючі дівчатки, які можуть прийти ще за рік. Тобто к нам приходили минулим літом з мамою, ну, то, образно говоря, пробивали обстановочку. Що є, що пропонуємо, є такі, там, заранее готуються. По-разному, дуже по-разному. А от саме, які кольори цьогоріч весною в тренді? Ну, дизайнеры предлагают очень неоновых цветов очень много. Яскраві кольори. Совершенно, да. Такі, що обратно дійсно б'ють в очі, і вже мейкапу можна зовсім там. По мінімуму, звісно. Випускницям взагалі не рекомендується робити дуже сильно яркий, вульгарний макіяж. Ну, це неестественно. Якщо чоловік погоджується, тому що в такому віці дівчата настільки самі яскраві, і буває, як оце понаносять, ну, вибачте, ну, як це, ну, матрьошка чи що. Перебор, хочу сказати, чуть-чуть, ну, воно зайве вже. Це точно. Так, а яке ж взуття саме пасує таким сукням? Це може бути, наприклад, чарівні якісь там туфель, відкриті носочки, чи там відкриті пальчики, що має бути? Чим ізящні і легче плаття, тим повинна бути ізящні і легче обув. Ну, це сугубо теж моє мнение. Якщо відкрите, наприклад, тут плаття, плечі відкриті, які мають бути взуття? Не треба утяжеляти їх туфлями. Туфлі, я хоч дуже сильно люблю класичні туфлі. Тобто босоножки, вони підходять? Нужно. Або класика. Во-первых, это лето, жарко. Поэтому предпочтительнее, конечно же, это изящный босоножек во все времена, который в моде и не выходит. Поэтому я за босоножек, да. И чтобы самое главное, чтобы он был удобен. Так. А чи модні зараз вишиванки? Платья-вишиванки. Да, платья-вишиванки уже в тренде, ну, уже на протяжении нескольких лет. И, вот с тех пор, как у нас случилась беда на Украине, как-то у нас это все стало с фанатизмом, вышиванки, ткань цвета хаки, она у нас до сих пор именно в нашей стране не выходит из моды, и все так на пике своей популярности остается. Ну и включая зарубеж, очень много европейцев, я вот обращаю внимание, у меня вот заказывают, наш бренд, очень много других брендов заказывают, и выкупают их пачками. И очень много можно наблюдать, когда даже зарубежные звезды входят в наши украинские символики, вишиванки именно наших производителей. Это приятно. Так, це дійсно, це підтримує нашу країну і показує, що з нами весь світ. Не можу не запитати все ж таки про аксесуари. Вони для жінки дуже важливі. На випускних або, наприклад, вечірній якийсь вихід, які аксесуари мають бути? Які сьогодні в моді аксесуари? Что касаемо аксессуаров, сейчас, что касаемо вечерней моды, нет определенной моды аксессуаров для вечернего платья. Угу. Для повседневной одежды, да, есть там сумки, которые носят на пояс, сейчас очень в тренде, на голову, если это одевать, так это должен быть берет, сейчас очень актуальный. Угу. А что касается вечерней моды, то каждое платье, оно требует определенного аксессуара. Опять же, если платье все расшито стразами или просто из блестящих тканей, аксессуары надо минимализировать полностью, это что-то очень малюсенькое, просто как минимальное дополнение. Иначе, чтобы опять же это не превратилось в эту... Скільки повинно бути, я колись зустрічав, от, найбільше скількох речей можна, ну, варто на себе одягати, щоб не було перебор, там, чи то 7, чи 10, от, не пам'ятаю. Ну, там, сережки, кільця, там. От. Якщо чесно, сама коли в этом слушаю, я даже об этом не знала ніколи. Мені колись... кажется, це какой-то внутрішній стиль должен бути у человека. Он должен со временем понимать,
есть что люди, которые... чего пасує? Есть люди, которые вот носят золото, вот они уже 20-30 лет, они носят золото, чем больше золота, тем кажется им это все эффектнее и красивее. Я, конечно, против этого, но это сугубо, опять же, мое мнение. Это как с татуированиями, чем больше я тату, тем больше хочет. Ну, это фанатизм, у каждого свой, да, он. Поэтому тут все очень индивидуально. Я, конечно, против лишних аксессуаров. Если это красивое элегантное платье, можно, может, какие-то сережки одеть или какой-то один массивный браслетик одеть. Даже красивые есть украшения на ножки сейчас делают, на пальцы, на большие пальцы рук очень красивые кольца сейчас изготовляют. Аксессуаров очень множество, главное не делать перебор. Ну, Аліні, ось до такого платья, які б аксессуары їй порадили? Ничего лучше бы не одевала, на шею тем более, максимум украшения на руку или на пальчик красивые. Все. Тобто мінімалізм, він завжди в тренді. Платье очень яркое, совершенно верно, да. Тем более, очень красивая девушка на данном этапе. Слава Богу, девушка очень красивая. Зачем? Навіщо ще звертати увагу не туди, куди потрібно, правда? Совершенно верно, да. Ну що ж, ми вам дуже дякуємо. Нагадую, що безцінною інформацією з нами ділилися дизайнер одягу Марина Джин та її помічниця Аліна Пушич. Фотомодель, так? Ні, не тільки фото, вона взагалі модель. Не тільки фотомодель. Да. Вони нам говорили про тему, як на випуск виглядати просто королевою. Залишайтесь з нами.